Вітаю вас, друзі. Сподіваюсь, ви живі, здорові, у вас все добре. Хочу поділитися з вами внутрішнім станом. Вже Бог знає, який день війни, і наш стан можна описати такими словами, як перевтома, як зневіра, як відчай і тому подібне. Що робити? Я для себе запропонував таку практику. От я не є ця втома і відчай. Це той стан, який я переживаю, він реальний, я його переживаю, але я просто його спостерігаю і йду собі далі. В нього своя задача, в мене погасити, в мене інша задача – іти вперед. І йти вперед, не чекаючи перемоги. Тому що, коли ми чекаємо перемоги, знову ж, це як той чайник, який ми чекаємо, коли він закипить. Він не закипить ніколи. Не чекаємо, але прямуємо. Є ще така штука ростити внутрішню перемогу. Оце недавно я практикував на фестивалі езотеричному. От і така в мене народилася практика вирощувати внутрішню перемогу. Ну, скажімо так, в двох словах, у нас були маленькі перемоги в житті. Ми щось змогли, ми перемогли, щось у нас вдалося. І оце відчуття ми просто собі, ну, як знаю, всаджаємо, як це насіння цього відчуття ми собі саджаємо. І коли нам особливо тяжко, ми от просто звертаємось до цієї внутрішньої перемоги, і ми якби плекаємо, там, ну, не знаю, зрощуємо, поливаємо. От так. І це як також, коли ми займаємося фізичними вправами, нам важко, у нас кріпатура, все. Але ми знаємо, що м'язи будуть, і здоров'я буде, і перемога обов'язково буде. Вам всім внутрішньої, а потім і нашої спільної перемоги, сердечно, Олег Скрипка.